Вітаю, з вами Андрій Федінчик і ви слухаєте «Рестарт» – подкаст про раннє відновлення громад в Україні. Це історії про те, як прифронтові міста і села переходять від гуманітарної допомоги до системної відбудови. Ми говоримо про воду та електропостачання, реконструкцію шкіл і лікарень, гуманітарне розмінування і повернення людей до повсякденного життя. Подкаст створено в межах ініціативи «Ревайв», яку втілює програма розвитку ООН за фінансової підтримки уряду Кореї, щоб показати – відбудова – це передусім те, що люди роблять заради людей. Сьогодні говоримо про роль громад у процесі повернення та реінтеграції українців, а також про те, як держава підтримує зв'язок із громадянами за кордоном. Повномасштабна війна спричинила найбільшу міграційну кризу в Європі за останні десятиліття. Мільйони українців були змушені виїхати за кордон або переміститися всередині країни. І сьогодні питання повернення людей стає одним із ключових для майбутнього відновлення України. Водночас повернення потребує не лише безпекових умов, а й спроможних громад, у яких люди матимуть доступ до житла, роботи, освіти, медицини і інших послуг. Саме тому сьогодні дедалі більше уваги приділяють розвитку місцевої інфраструктури та соціальних сервісів. Адже коли громада стає сильнішою і комфортнішою для життя, від цього виграють усі – місцеві жителі, вимушені переселенці і українці, які повертаються з-за кордону. Окремо держава працює над збереженням зв'язку з українцями за кордоном і сприяє їх добровільному поверненню. За це відповідає Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності. Сьогодні з нами заступниця міністра з питань європейської інтеграції Ілона Гавронська. Ілона, вітаю вас і дякую, що долучились до розмови. Вітаю, Андрій. Мені теж дуже приємно, особливо, коли така тема. Пані Ілоно, ви маєте досвід роботи в міжнародних організаціях, зокрема в ПРООН, а нині працюєте в міністерстві. Як цей перехід вплинув на ваше бачення процесів відновлення? Тут ще варто, певно, додати, що до ПРООН я працювала також в уряді, я працювала в Міністерстві юстиції, в Міністерстві цифрової трансформації, а до того ще в бізнесі, зокрема в великому агрохолдингу, і мала теж досвід бачити, як залучається фінансування в Мін'юсті, в Мінцифри. Я працювала в стратегічному плануванні, в координації міжнародної допомоги. Потім ПРООН і потім знову міністерство вже в ролі заступника міністра. Що це дає? Це дає можливість побачити, як працює все на різних рівнях. Як працює рівень громади, і це, зокрема, завдяки ПРООН я більше почала розуміти, оскільки до того я працювала на центральному уряді, я розуміла, як відбувається планування діяльності уряду, так формуються, виконуються рішення на центральному. А саме в ПРООН я мала змогу працювати з громадами, ми допомагали громадам розробляти плани розвитку на місцевому рівні, і також регіональну політику, і якраз завдяки цьому тепер можна було побачити, як узгоджуються всі ці дії, наскільки важливо, щоб у кожного була спільна мета, і ця мета працювала на користь жителів, як держави в цілому, так і конкретної громади. Тому так, переходи між такими організаціями, вони дають оце оверв'ю, вони дають таке впевнене, професійне розуміння того, як впливати, як давати людям саме те, що покращить їх життя. Ми завтра просто зустрічаємося зі студентами КНТУ, щоб хантити їх на роботу в наше міністерство. Хантити, поясніть, будь ласка. Перепрошую, так. Закликати випускників долучатись до нашого міністерства, працювати. Не вистачає кадрів, чи вам потрібні нові віяння? Так, нам не вистачає кадрів. І я про цікавість, що це, зокрема, те, про що ми хочемо говорити з випускниками, що держуправління, можливість будувати свою країну – це цікаво. Це те, що дає це бачення. Трошки відволіклись в сторону, але да, кадрів не вистачає. Зокрема, через те, що, можливо, люди не мають достатньо інформації про можливості кар'єрного зростання в рамках державного управління. А як би ви простими словами пояснили, що ви робите сьогодні і чому це важливо для простих українців? Я відповідаю в Міністерстві за європейську інтеграцію, за міжнародне співробітництво і за політику сприяння добровільному поверненню і збереження зв'язку з українцями за кордоном. Тепер простіше, простими словами. Євроінтеграція. Євроінтеграція на рівні
керівництва – це передусім переговорний процес. Це про те, що Україна є суб'єктом, ми хочемо бути частиною Європейського Союзу, Європейський Союз бачить нас своєю теж частиною. Але для того, щоб процес відбувся, ми маємо врахувати як інтереси свої власні, так і інтереси Європейського Союзу. Тому євроінтеграція – це передусім переговори. Це про те, які вимоги до нас ставлять, а вимоги високі, і яким поступом ми готові наближатись до цих вимог. Потім ці узгоджені задачі вже спускаються на рівень розробки законів, розробки актів Кабінету міністрів. Але передусім це про те, що Україна повноправний, поки що не член Європейського Союзу, але суб'єкт країни, яка готова говорити про свої інтереси. Якщо простими словами, шанси високі? Шанси високі. Вони точно є. Так. Але бюрократії, як ви кажете, дуже багато. Так, і це друга сфера моєї діяльності – міжнародне співробітництво. Це, окрім того, що це дипломатія, це переговори так само з міжнародними партнерами, але це так само і бюрократія, адже є різні інструменти залучення допомоги, це і фінансові інструменти, це так звані проекти міжнародної технічної допомоги, в рамках якого ми якраз записуємо цей подкаст, і так само є грантова допомога. І задача нашого міністерства, як і будь-якого міністерства, моя роль, моїх підпорядкованих департаментів, це про те, щоб це залучати саме на ті задачі, які потрібні міністерству, а відповідно людям у політиках, за які ми відповідаємо. І щоб це було спрямовано саме туди, належним чином оформлено. Це так само про врахування інтересів нашої держави. І так само моя сфера політики – це збереження зв'язку з українцями за кордоном, сприяння їх добровільному поверненню. Це якраз те, про що ви згадували на початку, про те, що зараз багато людей перебуває за кордоном. Зараз, за даними останніми європейськими, це близько 5,9 мільйонів українців. І ми маємо, по-перше, підтримувати зв'язок з людьми, а по-друге, готуватись до їх повернення. Тема повернення людей поступово стає однією з ключових для держави та громад. Якщо говорити про українців за кордоном, що, крім безпеки, сьогодні найбільше впливає на рішення повертатися чи не повертатися? І яку роль у цьому відіграє якість життя в громаді та доступність соціальних послуг? Якщо одразу з останнього, то дуже відіграє. Тут треба дати масштаб 5,9 мільйонів, я вже згадала. Також треба сказати про те, що тимчасовим захистом у країнах Європейського Союзу користуються 4,3 мільйони українців. Це дуже велика кількість людей, це переважно жінки, це діти. І так само, але щоб ще краще розуміти наш контекст, в Україні є 4,6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, і в тих, і в інших є запит на те, щоб всередині громади надавалися як соціальні послуги, так і освітні, так і послуги з охорони здоров'я належним чином. Для людей, які за кордоном, а це жінки і діти, це ще можливість надолужити освітні втрати, адже діти проходили таку складну адаптацію до шкільного навчання за кордоном. Для тих дітей, які зараз за кордоном хоча б мають онлайн-освіту в Україні, цей процес він не буде простий, але він може бути трошки легший. Для дітей, які не мали такої можливості, зокрема через навантаженість на них освітньої системи закордонної, це буде супер такий виклик це все подолати. Повертаючись ще точніше до вашого питання, що крім безпеки, це житло, дослідження. Ми опираємось на дослідження, але, в принципі, це ми чуємо із розмов з людьми, коли зустрічаємося з громадами українців за кордоном. Це житло, це можливість працевлаштування, адже багато людей говорить так. Навіть не потрібно турбуватись про наше житло, нам важлива робота, за житло ми подбаємо. Це
те, що я згадала, надолуження освітніх втрат, це можливість для значної кількості сімей, це можливість подбати про своїх родичів, які потребують певного там медичного піклування. І люди, які за кордоном, вони вже мають досвід європейської якості. Вимоги у них уже інші. Вони не порівнюють з тим, як їм вжилось до повномасштабного вторгнення або взагалі до початку війни. Вони порівнюють з тим, що вони зараз мають. І це загалом добре для України, адже це громадяни наші, які мають гарний досвід, вони знають, як може бути. Це підвищує рівень, відповідно. Це підвищує нашу планку, і це круто, тому що наші громадяни мають вже оце бажання і запит, щоб у нас було так само. А чи є розуміння, хто повертається зараз і хто наймовірніше може повернутися? Наймовірніше повертаються люди, які мають зв'язок з Україною. Це і підтверджується дослідженнями, зокрема, от нещодавно ОСР випустили дослідження. У кого залишились родичі, ви маєте це на увазі? Чи... У кого залишились родичі, в кого діти навчаються в онлайн, попри те, що вони навчаються в країнах перебування. Хто працює за кордоном, але онлайн в Україні. До речі, дякуємо тим, хто сплачує податки в Україну. Це особливо цінується, адже ми сьогодні говоримо про громади. Податки – це, зокрема, і наповнення бюджету як громад, так і держави. І ще важливо, що найбільший оцей показник готовності повертатись у людей, які ще й оці чинники, які я назвала, а також які якоюсь волонтерською діяльністю долучені. Елементарно перебувають в інформаційному полі, вони поширюють новини з України, вони, ви дійсно правильно сказали, родичі. Навіть той контакт, що я розмовляю по телефону, я розумію реальну ситуацію в Україні, він значно підвищує цей рівень. І попри отакі практичні доволі чинники, для людей дуже важливий фактор – це те, що це їх країна. І ще минулого року вийшло теж показове дослідження, досліджували жінок, які не виїздили з України, залишались в Україні, і в них запитували, що їх тримає в Україні. Це дуже показово. І перший фактор – це тому, що це моя країна. Що стоїть за цим твердженням? Це вже особисто. Так. У кожного своє. Але є раціональне і є оце відчуття того, що я можу бути приналежним до того, що я будую свою державу, свою громаду українську. До речі, для багатьох людей оцей зв'язок з громадою – це перший рівень ідентичності, і потім вже зв'язок з державою. У такому випадку виникає логічне запитання наступне. Що нині найважливіше для людини у перші місяці після повернення? Які труднощі стають найбільш відчутними? Тут теж зважаю на те, що як формується у перші місяці після повернення, ми зараз, формуючи інструменти, які мають допомагати людям у поверненні, ми розуміємо, що треба оцей після якомога перенести до того, як вони повернуться, щоб задовольнити частину якихось потреб до того, як людина перетне кордон. Тому що для багатьох людей це не зовсім про повернення, адже вони не можуть повернутися в громаду, в якій вони жили, вони не можуть повернути своє житло, воно або знищене, або тимчасово окуповане. І для таких людей це і потреба знайти, куди повертатися. Знайти громаду, в яку вони приїдуть, людей, з якими вони будуть якось налагоджувати заново зв'язки. Ми залучаємо громади-партнери для того, щоб людина, ще будучи за кордоном, могла знайти свою громаду-партнера. Поспілкуватися з живими людьми в громаді, представника громади знайти по телефону. І там вже наступні питання. З чим? Це житло, це робота, тобто або те. Це куди дитину в школу перевести. Якщо є там літні батьки, потребують догляду, якісь специфічні медичну підтримку,
де знайти це саме, щоб саме в тій громаді була така можливість. І розуміючи, що з усім цим треба давати раду, ми якраз робимо і цифровий інструмент, веб-сайт, на якому людина зможе такий самоопитувальник пройти. І на основі того, що людина про себе зазначить, знову ж таки, ці дані збережуться лише у людини, їй система сформує такий пропозицію по тому, які їй треба або виконати кроки для повернення, тому що, знову ж таки, бюрократія. Або так само покаже можливості. Там, наприклад, такі є програми для житла, такі є програми для відкриття бізнесу, там можна пошукати роботу. Наша задача зараз якомога краще дати можливість людям підготуватись ще до моменту повернення, щоб це рішення було таке впевнене, поінформоване. Сьогодні держава багато говорить не лише про повернення, а й про збереження зв'язку з українцями за кордоном. Чому це важливо вже зараз, навіть попри те, що війна триває? Це одне з того, що ми вже говорили, про те, що серед українців, які мають залученість до громадського життя, більший рівень потенційного рішення про повернення додому. Друге, це наш людський капітал, це можливість адвокувати інтереси України за кордоном. І люди це роблять. Зокрема, і процес євроінтеграції, він... Так, це міждержавний процес, але в ньому дуже велику роль відіграє громадянське суспільство, тому що наші українці в громадських організаціях за кордоном, вони, наш як голос України, вони підтримують, вони там десь доводять, тобто там ми, українці, працюємо по всьому світу. По-друге, це можливості для відновлення в плані зв'язків. От як ми зараз працюємо, наприклад, з міжнародними партнерами по тому, як допомагати людям повертатися з врахуванням потреб громад. Ми розуміємо, що людина, яка за кордоном, українець, вона напрацювали коло спілкування. Це коло спілкування може бути допустимо, бізнесмени, які шукають інвестиційні можливості. Наша задача допомогти, наша задача загалом, як держави, допомагати оці контакти використовувати на те, щоб такі інвестори заходили в Україну. І в даному випадку українці за кордоном це мільйони людей. Це наша можливість швидко відбудовуватись, адже це і знання мов, це знання контексту, це прям дуже гарне налагодження цих контактів. І розуміючи це, ми розвиваємо мережу єдності і також цифровий інструмент. От розкажіть про це детальніше, будь ласка. Якраз я хотів про це питати, так. Залюбки. Передусім, мережа єдності – це центри єдності. Тут ми супер вдячні нашим міжнародним партнерам, адже це така партнерська робота. Центри єдності, вони організовуються на основі заключених спільних декларацій між нашим міністерством та відповідним міністерством за кордоном. Так, наприклад, у нас ось у квітні відкрився найбільший, перший в Європі центр єдності в Берліні. Тут на правах реклами можна одразу запросити наших людей, хто перебуває в Німеччині, в Берліні. Будь ласка, приходьте, слідкуйте в Інстаграмі Unity Hub Berlin. Там багато подій, зокрема про можливості працевлаштування в Україні. Також ми відкриваємо 15 червня у Стокгольмі центр єдності. Ми маємо вже працюючі центри, зараз доналагоджуємо організаційні питання у Празі і також ведемо перемовини з Польщею, також організаційні питання з Іспанією закінчуємо. Тобто це такі осередки, які ми робимо спільно з урядами інших країн для того, щоб українці мали можливість отримати інформацію достовірно, мали можливість зустрітись, прийти на захід. Але також ми в мережі єдності будемо долучати ті громадські організації українців, які вже існують за кордоном, адже ми розуміємо, що круто мати такі
великі державні проекти, але так само треба робити видимими наше громадянське суспільство за кордоном, адже це наша опора, це наші партнери, це наші люди. І ще однією важливим складовим цього нашого руху є цифрова платформа. Це ще в порядку збільшує доступність цього контакту. Окрім того, що я говорила, що людина матиме можливість пройти самоопитування, сформувати собі план повернення. Там також будуть відображатися якраз ці центри єдності, громадські організації, які долучаться до мережі єдності. І так само, просто щоб нагадати, на цій платформі будуть візитівки громад-партнерів з повернення, і там ми будемо теж підсвічувати, хто підтримує ці громади. Велика частина змін у громадах сьогодні відбувається у співпраці держави, місцевої влади та міжнародних партнерів. За сприянням ПРООН у громадах відкривають простори соціальної адаптації, підсилюють мобільні служби, розвивають центри підтримки та навчальні програми для фахівців соціальної сфери. Пані Ілоно, що міжнародні партнери допомагають робити такого, що було би значно складніше реалізувати лише силами держави? Тут треба, по-перше, подякувати усім нашим партнерам міжнародним, адже зараз ця допомога наскрізна. Нам допомагають просто в усіх сферах нашої державної політики, того, що реалізується на місцях, в громадах. Нам було б важко без цієї підтримки. Відверто, це підтримка, як я вже кажу, на рівні уряду, і це дуже значна підтримка на рівні громад. Наприклад, навіть зима, яку ми всі пережили, це просто неймовірна, колосальна підтримка гуманітарних організацій, держав, які надавали кошти, допомоги, волонтерів. Це все потрібно підтримувати. Так, ми як уряд це, звичайно, координували, допомагали, але без цієї підтримки дуже було б важко. Це і генератори, і акумулятори, і подекуди навіть харчування, адже наше міністерство відповідало за те, щоб люди маломобільні були зігріті і нагодовані. І, до речі, ми зараз сказали про гуманітарну підтримку. Тут, можливо, глядачам буде цікаво про те, що міжнародна допомога, наприклад, навіть в системі ООН, в рамках якої ми зараз записуємо подкаст, вона є гуманітарною і є допомогою розвитку. Це не лише в системі ООН, це загалом, якщо ми говоримо про міжнародну допомогу саме або через проекти МТТ, або через гуманітарну. А в чому полягає різниця? Так, наприклад, щоб розуміти, де хто, наприклад, про ООН – це допомога розвитку. В чому різниця? В тому, що допомога розвитку, вона націлена на те, щоб передусім сприяти розвитку інституцій. Якщо на простому прикладі, це те, щоб апарат працював там розумно, напрацьовувались рішення там ефективні на будь-якому рівні. Це і про державу. Гуманітарна підтримка – це підтримка от тут і зараз на якусь екстрену подію. У нас зараз таких подій багато. Це холод, це відновлення житла. І от коли ми говоримо про те, яка допомога важлива, не можна сказати, що щось з цього там важливіше. Але що важливо, це те, щоб оці два типи допомоги зараз в умовах України поєднувались найбільш злагоджено. І тут ми говоримо, зараз ця риторика вже міжнародна, це там не ексклюзивний випадок нашої держави. Ми говоримо про перехід від гуманітарного реагування до розвитку, так званий нексус. Але Україна – це як приклад того, як це можна ефективно робити. Це, напевно, найкраще показати на прикладі людини. Людина, яка евакуюється з прифронтової території. Коли їй, або вона сама виїжджає, або їй допомагають, і це гуманітарна підтримка. Перша задача – це допомогти задовольнити найпершочергові потреби. Це часто одяг. Їжа, врешті місце, де жити, засоби гігієни, допомога, виплати. Але наша задача
не утримувати людину в цьому стані залежності. Наша задача – дати такі інструменти підтримки, щоб людина могла інтегруватись в громаді, інтегруватись в ринок праці, налагодити нові соціальні зв'язки, щоб вона була спроможною, вела активне життя. А щоб це зробити, мають бути сильні інституції. І таким чином воно за кадром, воно не торкається людини безпосередньо, от сама ця допомога, але результати цієї допомоги, як то реальна послуга, от тут воно зустрічає людину. І це те, що зараз дуже важливо робити. До речі, Міністерство соціальної політики зараз напрацювало настільки гарно працюючий інструмент розподілу допомоги – це гуманітарний рахунок. Він допомагає нашим партнерам направити кошти через цей гуманітарний рахунок і бути певними, що вони підуть саме на конкретно ту мету, яку вони хочуть. Наприклад, допомога сім'ям з дітьми. Або вони хочуть допомогти людям з інвалідністю, які перебувають саме на конкретній території. Бо для різних партнерів міжнародних є різні пріоритети. Це треба розуміти. І от таким чином ми зараз цю гуманітарну допомогу напрацьовуємо такі рішення, щоб вона якраз сприяла тому, щоб людина поверталася у своє активне життя, виходила з цієї вразливості, скажімо так. А де, на вашу думку, зараз міжнародна підтримка потрібна найбільше? Якраз на розвитку цього підходу, на відновленні, на соціальному відновленні, це одна з тих тез, яке міністр наш Денис Улютін щоразу повторює на координаційних зустрічах з донорами про те, що важливо соціальне відновлення. Чому? Тому що якось так повелось, що досі ми говорили про відновлення інфраструктури. Це залишається пріоритетом, але інфраструктура потребує людей так само, як люди потребують інфраструктури. Ми вважаємо, я особисто вважаю, що відновлювати потрібно людей. На завершення короткий бліц. Підтримка людей під час війни – це насамперед про? Це якраз про те, щоб не залишати їх вразливими. Головний сигнал від держави до українців за кордоном – це? Кожен українець важливий, незалежно від місця перебування. Ми чекаємо вдома, але ми так само розуміємо, що внесок у співтворення нашого майбутнього, нашого європейського майбутнього можна робити і як перебуваючи за кордоном, і так будучи в Україні. Це один з меседжів, до речі, нашої мережі єдності про те, що це співтворення майбутнього України. У нього є різні рівні інтеграції, найглибший – це повернутися в Україну жити, це працювати, навчатись, бути частиною нашої спільноти тут і зараз. Але так само є не такі глибокі рівні інтеграції, як працювати віддалено з Україною, донатити, волонтерити, представляти інтереси України за кордоном. Це співтворення майбутньої України, і кожен українець для цього важливий. Чудово. За 5 років я би хотіла, щоб система соціальної підтримки в Україні була ще більше людиноорієнтованою. Цьому сприяють як і ті зобов'язання, які ми на себе взяли в рамках євроінтеграційного процесу, так і запит наших людей. Я вам дуже вдячний за таку чудову розмову і дякую вам за роботу, яку ви робите щодня. Дякую вам. Сьогодні ми говорили про речі, які не завжди помітні зовні, але без яких неможливо жодне відновлення. Підтримку людей, довіру, відчуття безпеки та здатність громади залишатися згуртованою навіть у найскладніші часи. Саме на перетині негайної допомоги та довгострокових рішень будує свою роботу програма розвитку ООН. У межах проєктів із раннього відновлення, зокрема ініціативи «Ревайв», що реалізується за сприяння уряду Республіки Корея, громади отримують не лише допомогу, а й інструменти для відбудови, розвитку та зміцнення стійкості. У наступних епізодах ми продовжимо говорити про те, як українські громади долають виклики війни та прямують до відновлення у медицині, освіті, місцевому самоврядуванні та роботі з людьми. З вами був Рестарт. Дякуємо, що слухаєте, і до зустрічі.